Добрый вечер. В эфире «Прайм» на канале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для Крыма, Украины и человечества темы и беседуем с людьми, которым, как я выражаюсь, есть что сказать. Сегодня впервые в истории телеканала АТР у нас в гостях бывший политик, вроде как бывший, но бывший, настоящий, действующий и будущий, как я понимаю, волонтер Оксана Корчинська. Я вас витаю. Так, вітаю. Доброго дня. Странно, что вас у нас не было, но ничего, мы сейчас справимся. Дякую, мені дуже приємно. Я завжди передавала, що з великою готовністю, з великим повагою і щирою любов'ю до наших кримських татар завжди готова допомагати. Тим більше в моєму житті дуже багато було дуже близьких мені людей, за яких навіть мені прийшлося повоювати. Расскажите. Ну це не прості історії. У нас нет простих історій. В мене серед вихованців є дивовижна людина Марат, який він хрещений, в нього родина. Хрещена була і його батьки, і багато років він з нами в братстві. Це дивовижна людина, дивовижний воїн. Якраз ми починали з Азова, і він був в нашій сотні Ісуса Христа в Азові. Ну, він, напевно, татарин не кримський, він, напевно, волжський татарин. Там булгари, Правильно сказати, булгари, тому що татарин – це теж видумано. А особливу роль в мене, і те, що я казала, повоювати мені, у мене 12 років тому, коли я починала як волонтер, який допомагав онкохворим діткам. 12 років ви волонтер? 12 років я волонтер. Тобто це до війни задовго було? Звичайно. Звичайно. Я казала, що мене до війни Господь Бог готував дуже довго. Тобто я потім зрозуміла, до чого він мене готував. Знаете, у меня есть такой грех, а может не грех. Я стараюсь не читать Википедии сильно, поэтому для меня человек открывается, вот, тем более в первый раз, я буду о вас узнавать из ваших уст прямо вот сейчас. Ну тоді, от якраз 12 років тому, в моєму житті було непросте випробування, коли я могла втратити найближчу, найдорожчу людину собі. І я поза мережами, навіть і депутатство в тому числі, я не була в соціальних мережах, це там свої принципи, тому що я борюся пожиттєво своїй гордині. А соціальні мережі допомагають гордині. Ой, це просто дрожжі для гордині. Так, і тому я дивилася якраз тоді 12 років тому, це 2008, вже 13 навіть років, я дивилася Life Journal, стрічку свого чоловіка, і серед оголошень було оголошення 4 мам з Інституту раку, що вони шукають донорів крові своїм діткам маленьким. Їм всім було по 4 рочки. І серед них якраз був Сімюель, хлопчик з Криму, родина котрого в свій час була вислана так само з Криму. Вони фактично, перше або друге покоління, яке вони в Крим повернулися. І у нього була важка нейробластома, і йому було 4 рочки. Мені, як початковцю волонтеру, здавалося, що вся проблема тільки в грошах. Якщо ми гроші знайдемо, ліки, то, само собою, дитина буде врятована. І тоді я була здивована, що людей оголошення про те, що потрібно 4 діткам, в тому числі йому, донори крові, перепостила десь більше 1200. І коли сумління, а це для нас якраз і говорять цей час, янголи, коли не дає нам спокою, я вирішила подзвонити, все ж таки запитати, тому що я була переконана, що мені мами скажуть, та само собою вже давно, вибачте, всі здали кров вже. І я подзвонила, виявилося, що із 1200 осіб, навіть там більше було, жодна людина не подзвонила. Жодна. Отак. Чому для мене соціальні мережі – це певна імітація. І отак почався мій волонтерський шлях. Причому, що дивовижно, на той час я була телевізійний продюсер, я звернулася до своїх, там потрібно було антитромбоконцентрат, знайти чоловіків, я звернулася до своїх операторів, до режисерів, попросила, що хлопці, будь ласка, подзвоніть мамам, їм потрібна допомога, щоб ви приїхали в Інститут рака. Хлопці мені сказали, так, Анатоліївна, подзвонимо. На наступний день я знову дзвоню мамам, і мами знову мені кажуть, ні, ніхто не подзвонив. Я дзвоню, як ми ж з вами домовилися, він каже, знаєш, ми не можемо. Я не можу подзвонити онкохворій мамі. Якщо ти мене забереш і відвезеш,
І от моє служіння почалося якраз з того волонтерства, що я кілька місяців підряд, я в 7 ранку збирала по місту людей, які готові здати кров, відвозила і сама їх завозила в цей донорський пункт, сама контролювала, щоб потрапити, там після 8 годині починав працювати донорський пункт, щоб саме на ту дитину, якій потрібна допомога, а не якось так. От таке спочатку, а потім трагедія полягала в тому, що мені здавалося, Сімель взагалі він такий дивовижний був, мама його дивовижна. Вони якраз мені розповідали перші про всі традиції кримських татар, тому що я в Криму всього була за життя, всього двічі. Да ладно, да? Так, все життя. Мені здавалося, що ми встигнемо. Жизнь вічна, да, і Крим завжди. І вони мені розповідали про традиції. Він дуже був надзвичайно така цікава дитина. Він відрізнявся від реакції на хворобу, а потім його готували до операції, і, на жаль, він на хірургічному столі якраз робив операцію директора інституту рака, така дуже одіозна людина взагалі в онкології дитячій, людина, яка створила фактично корупційну систему в онкології взагалі українській. Це такий пан Щепотін, він тоді директор інституту раку. І от він помирає на столі, а мені на наступний день дзвонить донор, дівчинка, якраз дружина Марата, котра здавала для нього кров, і каже, що Оксана Анатольовна, зі мною здавали ще люди, ми потім пішли, перевірили на гепатити, і ті люди, які зі мною здавали для сім'ї кров, виявили, що у них гепатит С. І вони вже здавали не перший раз. І от мене це вразило, що вони вже здавали не перший раз, що їх інститут рака перевіряв, і кожен раз їх допускали до донорства. Уявляєте собі? Це для мене був настільки удар, що тоді вже я перейшла вже в ту наступну фазу волонтерства, уже це те, що я називаю волонтерство активне. Знаете, вот, Оксана, я понимаю, о чем вы говорите. Я понимаю, смотрите, вот у нас все так относятся, да, вот беда, там, вот объявление немедленно требуется помощи. Во-первых, нужно перепроверить, не мошенники ли это. Абсолютно. Звичайно. Я попадал вот в своей журналистской молодости, и у вас такое было 100%. Все потрапляли. И когда ты со всей душой, и люди деньги несут, я потом хорошо часть денег отдал, но почти не успел отдать, я вернул. Ну, давно уже был, 90-м какой-то год. Значит, что волонтерство, это нужно привести, это нужно организовать, это нужно проконтролировать. Это нужно, это не просто так. И, то есть к войне вы подошли уже, такое слово русское, ушлым человеком, который знает всю систему. Тому що я в 2009 році завдяки якраз цій ситуації, що от в цьому оголошенні, коли я допомагала, було 3 дітей з інституту раку і 1 дитина з Охмадита. І 3 цих діток, один в Мюнхені, там лікарі сказали, що трансплантацію цій дитинці можна тільки в Мюнхені робити, а на той час вже Охмадит робив автотрансплантацію. Вони просто збрехали і сказали неправду. Бо, виявляється, їм посередники платили гроші за те, щоб відправити в Мюнхен. 1 дитина. І на дітях спокійно роблять такі речі. Абсолютно. Одна дитина у Сім'єль на операційному столі, 1 дитина просто потім. Всі 3 померли в інституті раку. Для мене це був такий удар, що всі 3. Причому це відбувається якраз восени 2008 року, і дуже сильно погіршився стан цього відділення. І я потім почала ініціювати комісії, що відбувається, чому так різко погіршився стан з різними видами онкології у діток стан. Потім я зрозуміла, що це якраз тоді пан Щепотін, він закупив велику партію ліків, яку випускав тоді Завод здоров'я, хоча Завод здоров'я категорично казав, що це не їх марка, а що це був такий ділок, він і зараз, наскільки я розумію, Борис Литовський, який там в Індії на дворах виготовляв невідомі речовини і сюди поставляв на мільйони, і у них ціла схема була закупівлі, і тоді у них було принципом до 2008 року, що вони тільки на дорослу онкологію закуповують на мільйони. Оцього, крейди умовної. А тут вони вже і для дітей вирішили, що треба закуповувати. Другой бы человек бросил на вашем месте все, если честно. Я віруюча людина в Бога, і плюс мені поталанило, Господь Бог мені дав унікального чоловіка, це Дмитра Корчинського. Дмитро Корчинський – це людина, яка мене підтримує всі 12 років. І коли от у мене перші мої дітки, яких я опікала, пішли, і от тільки в мене
У мене дитина, яка у мене була в Охмадиті, якраз він потім трансплантацію отримав в Охмадиті, він вижив з Луганської області. Дмитро Олександрович, у мене само собою, як і у всіх людей, опустились руки. Я сказала, більше не можу, я не розумію, неможливо так боротися. Тим більше, коли ми в Мюнхен відправили, нам треба було зібрати 119 тисяч, 70 тисяч моя родина і мої друзі зібрали, а нам треба було потім ще до 119, бо нас постійно Мюнхен шантажував і казав, Речь идет про евро, я правильно євро, да, 112 тисяч євро. Так. Сумасшедшая сумма, если тот год еще вспомнить. І вони постійно шантажували, вони так і не зробили нашому хлопчику з Прилук, був маленький, цю трансплантацію, відправили нам його сюди померти. Але от я тоді зрозуміла, ж, наскільки це чистоган, оцей цинізм, і руки, звичайно, опустилися. Звичайно. А в зв'язку з тим, що я ходжу в церкву, у мене от 19 років один духовник, і він мій сповідник, і він нас причащає, отець Георгій, і от мій чоловік попросив отця Георгія, щоб вони разом мені пояснили, що коли я пережила цю трагедію, що Господь Бог дав мені той талант цих дітей бачити не так, як звичайні люди. Що звичайні люди бояться або уводять погляд, а я в цих дітях бачу красу. І що в зв'язку з тим, що в мене є цей талант від Бога, що я не маю права цей талант закопати, якщо він мені дав. І от завдяки мудрості і тим, що я фактично була одна із волонтерів, тому що коли в 2009 році я перший раз зібрала волонтерів України, щоб зрозуміти, що у нас відбувається в лікарнях. Когда слово такое знали не всі. Это сейчас волонтер за день волонтера. Щоб ви знали, всього 100 чоловік на всю На країну. всю Украину. Ну, тогда вообще такого слова не было, точно. І найбільше якраз нас було в Охмадиті, і я організувала першу опікунську раду, навіть ще не було ні постанов, ні законів, потім мені ці всі наші великі ці опозиційний блок кричав, що ви це законно в Охмадиті організували, і всюди ви, тому що дійсно не було ще закону. Я зробила просто цю установу, коли я зібрала людей, які всі реалізовані, всі, і котрі системно допомагали. Я їх забрала в опікунську раду і сказала, давайте тепер візьмемо на себе системну допомогу. Не просто, умовно кажучи, що ми будемо допомагати і тим волонтерам, які просто допомагають, тому що бувають волонтери святі, тому що вони можуть до себе додому взяти діток між хіміями і родини в себе тримати. Це святі люди. І вони, і не маємо сказати, хто більше робить. От такі люди, чи ті люди, які допомагають грошима, чи ті люди, які системно намагаються зробити для лікарні. Всі вони важливі. Всі вони важливі. Всі вони важливі. Щоб ви знали, до речі, мене дуже важко сприймала тоді волонтерська спільнота, тому що в більшості я була фактично єдина україномовна, окрім міста Рівного, що у нас була, і до сих пір вона є волонтером, дивовижна жінка Мар'яна Рева. В неї вже благодійний фонд зараз. І мене ця спільнота сприймала дуже підозріло, тому що це все ж таки російськомовні, дуже багато було на той час Іонінського монастиря, і вони такі от до нас дуже підозріло становились. Особливо, коли я сказала, що я є віруюча Київського патріархата. Ну, це ж взагалі біси просто. І це було так для них. Тобто навіть в цій ситуації тоді це сприймалося, от здається, да, на ґрунті волонтерства. Але все решта дійсно виходить, що Бог готував до війни, тому що я телевізійний продюсер завдяки Охмадиту і завдяки тому, що я стала фактично в Охмадиті не тільки головою опікунської ради волонтерської, але й людиною, якою мені треба було продумати маршрут, коли мені дзвонять батьки, чи мені дзвонять волонтери з інших міст, що пані Оксана, нам треба дитину таку-то в такому-то стані доставити до Охмадиту. Мені треба було продумати логістику, до кого звернутися, на яких реанімобілях і так далі. І тому ця системність потім мені допомогла якраз на фронті створити систему евакуації. Як в вас прийшла, як ви прийшли в війну? Що це було? Ви пам'ятаєте цей момент? Так, звичайно. Моя родина 1 грудня була, Дмитро Олександрович був оголошений Януковичем терористом, кримінальна справа. Мене затримали 6 грудня в Мілані. Уже Інтерпол мене затримав. Шукали Дмитра Олександровича, тому що його вже СБУ подали як терориста. Нам доводилося і моїм дітям всім переховуватися, тому що нас всіх подали в розшук, окрім мене. Мене не подали, і в Інтерполівський просто. І тому, коли ми
поверталися, і наші діти жили на Майдані, не виходячи з Майдану, тому що вони були в розшуку всі. Ну, потому что Тобто могли після его 1 просто грудня, убить, само даже собою. похитить. Да. Да, 1 грудня ніхто не виходив. До нас це плавно, тому що коли почались поранених, і серед наших вихованців були поранені на Майдані, ми вже не могли. Мій чоловік сказав, що все, нехай заарештують, але нам треба, хоча б не заарештують тебе, ти будеш займатися нашими пораненими, тому що ми переживали. Тому що ми вже бачили, що лікарні видавали наших хлопців поранених, і я вже почала звертатися через посередників в Охмадит, просити по пораненим дітям, тому що там було багато важкопоранених дітей, що, будь ласка, я вас благаю, не викликайте поліцію. Прямо дітей? Дітей, да, у нас були важкопоранені діти. Важко поранено. Далуда, Влад, це був, вибачте, там у нього щось там більше 30 переломів, декомпресійний перелом позвонков. Це того, котрого скинули 20 січня з колони. Він же вижив. Там, от Він де же вижив. Лобановського. Він вижив, я його шукала. Я ще приїхала тоді в Україну, я його шукала, знайшла його, батьки його ховали, він був загіпсований, повністю місяць лежав без контролю медиків, бо вони боялися, що його поліція шукає, а він був повністю, і нам потім багато операцій довелося робити, і тому я само собою просила лікарів не видавати, не викликати міліцію на наших підлітків, тому що там у нас було кілька поранених дітей, у нас було поранення важке печінки, на 4 долі у хлопчика 16 років була печінка. І я тоді якраз зверталася ще до Шалімова за допомогою. Наші лікарі справлялися, вони великі молодці. І я розуміла, як було важко. Вони мені повторювали, що Оксана Анатоліївна, ми повинні набрати поліцію. Я кажу, ви розумієте, яка в них доля? Що їх можуть навіть з палат, важко хворих, важко поранених дітей заберуть з палат, тому що вони так себе поводили. І тому, само собою, ця війна, і коли почались події, ми зібралися тоді з «Патріотом України». Це те, що от якраз зустріли Білецького з в'язниці, поїхали, забрали. Він був не в простому стані, і тоді вони з Дмитром Олександровичем зібралися і почали, якраз уже березень, почався активізація на Сході, але ми ще думали про Крим. Тобто у нас ще лютий, ми ще думали от кінець лютого, і я зверталася до Парубія з проханням, що нас зібралося 200 чоловік, людей в чорному, ми називали себе. Як вони вже там в зеленому з'явилися в Криму. І що ми просимо Парубія нам допомогти зі зброєю, що ми 200 добровольців. Готові вийти. Що в тому числі, от тоді я почала думати про медицину, забезпечення, що нам робити, якщо все ж таки нам вдасться потрапити в Крим. Тому що 200 чоловік у нас було, 180 реально вже було готових по списку. Ну, якщо це, ми пояснювали тоді Парубію, і Сюмар я пояснювала, тоді Вікторія, вона була заступником, що дайте нам можливість. Ми знаємо, ми розуміємо, ми, в принципі, морально колись би знали, що вони саме так почнуть діяти. Корчинський в 2008 році ще проводив оці семінари, коли ми молодь виховували, що якщо вони будуть діяти, то вони будуть діяти не відкрито. І тому ми розуміли, що спочатку на їх силу, що вони неофіційно повинні зайти ми неофіційно, потім ми переконані були, що само ж підтягнуться і добровольці, і підтягнуться війська, бо вони там є. Просто вони бояться, їм не дають це. Був повний параліч. Так, і от, на жаль, на той час Андрій потім не захотів мені пояснювати, чому. Він відмовився з нами зустрічатися. Нам передали, що їх наш план не цікавить, що якщо ми туди направимося організовано, то нас будуть виловлювати. Ну, це для нас було, звичайно, ударом. Тому що ми переконані до сих пір, ми розуміємо, що історія не має минулого, що треба вже дійсним. Але ми до сих пір переконані, ну я особисто, що якщо нам вдалося б тоді це здійснити, і все, що ми просили, це тільки дати нам неофіційну зброю. Вона завжди, ви знаєте, є в даному разі і Служба безпеки для проведення певних. Все, що ми просили, це просто забезпечити нас зброю. Все, що все решта відповідальність на нас. Ви навіть не просили брати відповідальність за це? Ні, ми просили просто забезпечити нам допомогти, тому що ми вийшли, мої сини, наші вихованці, Патріот України, наше братство, майбутнє ОУНівці, те, що хлопці, потім азовці сталися, Донбас. Ми всі виросли в ситуацію, ми проводили табори вишколи. Це у нас називалось патріотичне виховання, але тим не менш, звичайно, для звичайних людей ми були екстремістами, так? Націоналістами. Тут, вот в місті, де ви знаходитесь, в телеканалі АТР, здесь всі терористи-екстремісти. Ну, тим більше. Так. Тим більше. Це гарна ознака. В Ізраїлі ви всі були б керівниками країни.
всі були б керівниками Не країни. знаю, Тому що- кем мы Тому были. що там, якщо ви но тут побачите, реально- там всі керівники країни, це люди, які мали бойовий досвід, і це дійсно Ну, у нас тут еліта. даже- За 7 років війни у нас би було з вами повинна бути реальна еліта вже. Реальна. Не бізнесова еліта, не олігархічна, а реальна ті люди, Военная які... элита должна в тому быть. числі- Военно-патриотическая в тому элита. Это числі, без да. этого страны не В тому получают числі. независимость никогда. В тому числі. Без такой элиты. Это точно. тому О чем числі. мы говорили? Але ми з вами говорили про те, що це повинна бути, уже була б зміна еліти, відбулася. Не, мы до этого про что Ми говорили про Крим, про те, Крым, що да. нас не пустили в Крим. А в Крыму І никому не тоді- давали оружие Так, с і военкоматов. тоді, в квітні місяці, ми подивилися, у кого у нас на руках є зареєстрована зброя. В тому числі у нас була зареєстрована зброя. І ми своєю зареєстрованою зброєю, кілька людей, ну, це те, що потім в майбутньому стало Азовом, навіть ми спочатку називалися Азов'є. Как? Ми Азов'є офіційно називалися. Спочатку у нас перша печатка Азова була Азов'є. І у нас кілька людей, 13 осіб це було, які поїхали на «Жигулях» дивитися ситуацію якраз все, що під Маріуполем. І це було зареєстрованою зброєю. І ми зрозуміли, що треба готуватися до подій, тому що ми вже побачили, і ті, що наші патріоти з Маріуполя, те, що нам інформували, що відбувається. Какое число это, вы же помните точно? Ну, я вам скажу, це був квітень, а вже безпосередньо всі наші були перекинуті. 2 травня вони були вже на літо, навіть не 2, 1 травня. 1 травня нас забрали з Одеси, тому що ми поїхали в Одесу. Ми ж поїхали охороняти Одесу. Нас там колоною, нас оточили міліція в Одесі 1 травня. Угу. Чому у нас 2 травня? Вони нас понятно. всі оточили, це, взяли наші всі машини, в тому числі і мене оточили. У мене, на всяк випадок, дійсно була моя зареєстрована, тому що я багато років займаюся гладкоствольною стрільбою. У мене з собою дійсно була моя рушниця, з якою я на стенді працюю. Ну, тому що ситуація була непроста, ви розумієте. Нас оточили, вивезли, і тут же нам запропонували 1 травня нашим всім хлопцям, і в тому числі моїм синам, що нам дають зараз можливість Маріуполь. І 1 травня наших всіх перекинули на Маріуполь. І от наша якраз чута, потім це те, що у нас було сотнею в Азові, в тому числі і майбутнє УНЕ все з нами були, і само собою ті, хто потім були в керівництві Азова, нас перекинули на уже аеропорт Маріуполь. 1 травня наші були вже в Маріуполі. А можно мы чуть вернемся к Крыму? Так. Вот я сопоставляю события там и тут, то, что вы говорите. Да, здесь вам никто ничего не дал и сразу сказали, что даже не подходите, даже встречаться не стали. Там люди, которых я лично знаю, приходили, звонили, стояли под военкоматами, им ничего не дали. Вообще. Вот. Но как потом в армии какое предательство мы знаем, в СБУ какое предательство мы знаем. И всегда очень тяжелый вопрос, на который я задаю. Каждый отвечает по-своему. Вот 2 чашки весов. Крым завоевали русские, и Крым сдали наши предатели и наши там чиновники. Кто? Вот на чашке весов что больше весит? Здалі. Ну, без сумніву, це правда. Ваша версія, що Ну, здалі? звичайно, здалі, тому що ми були тими активними елементами, які пропонували взяти на себе відповідальність. Ми були готові взяти відповідальність, ми розуміли, що ми, ну, тому що я ж кажу, як я почала знавати медицини, тому що серед нас не було жодного медика, і я почала питати у всіх своїх знайомих медиків, як що треба організувати, щоб підрозділ великий міг діяти в умовах, коли ми не можемо взагалі розраховувати на В допомогу умовах інших. гібридної війни. Так, ну тоді ще не було все поняття гібридна війна, але тим не менше, звичайно, тому що люди, які були тоді при владі, вони перелякалися відповідальності. І плюс, звичайно, я переконана, там саму рішучу роль відіграла само собою наші міжнародні партнери, як завжди. Ну, про них все говорят, які, что да, они да, держали на проводе само и говорили, собою, только ничего не делайте. Абсолютно, да. Тому що їх же не цікавить наша країна. Їх Нет, они цікавить говорили- свої інтереси, Они щоб була говорят, как, стабільність. они говорят, как Стабильность. ни одного выстрела, Да. мы с Крымом все решим, мы все решим с Путиным, это какое-то типа недоразумение, просто напряженность, там вот у него озабоченность, мы сейчас позвоним, ну позвонили. Так, вони так і робили, але інша справа, що нашу сторону це абсолютно влаштовувало. На той час серед керманичів нашої країни жодної умовно Golden Mayor
людини, вибачте, Даже з близко к характером. Голдемейр никого не было. Да, не було. От так. Тобто були ми добровольці, але, на жаль, Ну, були не при власти. обставини, да, обставини. Слушайте, а вот Какие? такой вопрос сейчас задам, интересный. Давайте чуть вернемся к Майдану. Вот бегство Януковича, все. Ваш взгляд, тем более вы потом пошли в политику, в Верховной Раді были, народным депутатом. Ну, я потім вам розкажу, я не пішла, насправді. Мене висунули без згоди в депутати. До этого я даже возвращаться не хочу Да. к этому. Да ладно, все равно уже. Знаєте, що я не пішла, що мене висунули в зв'язку з тим, що я була на фронті вже відомий доброволець-волонтер. І тоді була мода на добровольців-волонтерів. Думали, що ми додаємо додаткові голоси, тому Ляшко мене висунув без моєї згоди, щоб ви знали. Але я дійсно погодилась бути в списку, це правда. И другие тоже так же. Вот, но вопрос-то, наверное, вы уже догадались какой. Почему? Вот мы сейчас констатировали, что не было не только Голдемейра, а вообще людей, которые готовы были на себя хоть какую-то, но серьезную ответственность взять и что-то хоть сделать тогда. Момент. Потом-то пришли в себя, наверное, но тогда нет. Почему Майдан, который, в общем-то, освистывал всех лидеров, что я прекрасно помню, я приезжал несколько раз, я видел это, что не просто было быть политиком на Майдане. Вот. Почему Майдан не создал свою партию и не взял власть по-настоящему в свои руки? Ну, бо ми українці. Ну, це таке пояснення собі. Зараз, ви розумієте, це, на жаль, можна з цього приводу переживати, але треба розуміти, це недоліки, причому історичні, риса нашого, що у нас як половина, як на боці за Україну, так и тех, кто воюет против Украины. Я сейчас говорю только про тех, кто за, Оксан. За. Смотрите, я понимаю, что есть там больше националисты, есть меньше, есть там либералы какие-то и так далее, так далее. Но вот все резко проукраинские люди, они же могли создать временное правительство, могли сами занять какие-то посты. В итоге... Ну, в итоге, що було, то було. Ви розумієте, чому, окрім волі Господа Бога, Майдан переміг? Ну, що було засада? Чому? Що не було одного керівника. Це правда, ну це ж очевидно. Да. Тому що всі хлопці діяли дуже маленькими групами. І те, що відбувалося, тому що мої хлопці-вихованці були поранені. І те, що відбувалося, там було чітко. Кожну ніч, не день, коли всі фотографувалися, а ніч. Невеличкі групи домовлялися. Стоїмо, як стоїмо, хто бере. Це невеличкі групи. У цих невеличких груп це були лідери, звичайно, безпосередньо, які могли тримати барикаду на Майдані. Там були серед них дуже хороші хлопці, керівники, які могли тримати участок на Майдані. Ну, навіть я потім бачила цих хлопців хороших на війні, там вони не змогли реалізуватися. Там уже були інші. А війна і Майдан – це різні речі? Виявилося, що так. Я теж навіть була здивована, я вам скажу. Тому що я була переконана, це один із хлопців був, потім він був в Азові. Він був на Майдані надзвичайно яскравою особистістю, якраз один із тих, якого в свій час правому сектору, це з їх розмови, звичайно, прийшлося вирішувати, хто буде представляти. Він чи Яраш буде представляти правий сектор. І цей хлопець був надзвичайно молодий, амбітний, дуже організаційно-здібний. А на фронті потім, наприклад, він не зміг в даному разі там, бути лідером, командиром невеличкої групи, але от, тобто, ну, це... Тому що там дисципліни більше на фронті. Да? Різні задачі. Тобто на Майдані спрацювала от наше те, що я і на війні бачила це, і зараз такі є підрозділи добровольчі, є дуже жорсткі, там де жорстка дисципліна, а є така вольниця, казачина. Ну, да. Хочеш, приходь, стріляти вмієш. Ну, давай перевіримо тебе трошки. Ну, якщо ти готовий, то будеш працювати. А є структури, де жорстко, що є спочатку підготовка першого рівня, що до фронтової лінії, якщо вони потраплять через 2 місяці, це в кращому це. І тому навіть на ротацію, якщо це не в збройні сили. Ви Азов маєте? Не збройно. Ні, це в тому числі добровольців діючих, які до сих пір добровольці. Що в них є підготовка, що спочатку вони знаходяться, перше, що в них там є резерв, котрий по Україні, потім вони заїжджають в табір, котрий знаходиться 50 кілометрів від фронту, вони там повинні готуватися 2 місяці, і тільки потім, тому вони не беруть до себе хлопців на 3. У них ротації, в більшості на півроку заходять хлопці, які працюють. Тому що у них підготовка 2-3 місяці. І тільки потім їх допускають до... Тому що дійсно вже зараз немає потреби ситуації, коли не підготовлені бійці. Всі ми вже втрачали, і ми бачимо, який цей жах, в тому числі скільки поранених мені доводилось вивозити хлопців, які просто не були в
бойових умовах, і їм всім здавалося, що снайпера. Вони кричали і справа, і зліва, а це, це не звичка просто. Це просто не звичка і відсутність підготовки. Тому, звичайно, моїм вихованцям і моїм дітям було легше, тому що вони все життя. Мій чоловік їм казав, що війна буде. Вы помните, Оксана, с какого года примерно вы с Дмитром поняли, что будет война? Я не з якого, тому що я абсолютно була переконана, що ніякої війни. І коли Дмитро Санич захищав наших і дітей, і вихованців, які кожного року там мерзли в Карпатах, в горах, ночуючи в снігу, і школу виживання проходять, це вони самі організовували для себе. І я боялася, що вони собі яйця там повідморожують. Я казала, що пожалійте. Скажіть, щоб вони, це дурість. Це пусть діти йдуть розвлікаються. Дурість, там, дурість. А Дмитро Олександрович, на фронті його всі називали ДК, і за очі до супір всі називаємо його ДК скорочено. Він мені постійно казав, що так, пані Оксана, ми ж з ним на ви, може ви чули. 33 роки ми з ним на ви, я до Дмитра Олександровича на ви. І він казав, що пані, заспокойтеся, тому що це знадобиться. Буде війна, і коли він казав це, тому що він казав це ще з часів УНАУНСО. Він з УНАУНСО, тому що ми ще з наших рейдів в Крим, якщо ви пам'ятаєте, він організовував рейд в Крим, коли були перший раз козачки, коли армія, 14-та армія була, і навіть наше рішення УНАУНСО зайти в Грузію було саме в інтересах Криму, бо це єдина армія, яка могла тоді, якщо вона не застряла в Грузії, в Абхазії, вона би тоді пішла на Крим. І ми бачили цих козачків, і у нас перша ця розборка була саме там, коли там якраз Корчинський сказав, що Крим буде або українським, або безлюдним, і всі росіяни почали верещати, кричати на ці його слова. Тому що це якраз відбулося тоді, коли наші перший раз перекрили тоді залізничні, нас не пускали в Севастополь, з нами був хор Ященко. Це год ще раз? 92-й. 92-й. Через рік це після це. І або, почекайте, от мені треба вточнити. Може, я плутаю рік, мені треба вточнити. Все ж таки, який це рік. Може, це не 90, почекайте, значить так. У нас війна почалась, ні, це 92-й, 93-й, тому що це війна якраз в Грузії, якраз це, тому що 92-й. 92-й. І коли перекрили, там полягали хор Ященка на залізницю для того, щоб в Севастополь потрапити, і тоді всі наші побачили, що це реально вже не смішно. Тобто ви побачили, що вони хочуть не ми. Сильно. Дмитро Корчинський побачив. Дмитро Корчинський побачив, що це вже системна підготовка. І він постійно був в конфлікт зі всіма політиками. Всі ці роки. Його назвали екстремістом, провокатором і всіми словами, тому що він постійно повторював всім. Ви втрачаєте Крим. Ви втрачаєте Крим. Тому що кожен раз, от двічі, котрі ми виїжджали в Крим, це якраз спроба, і навіть там був один наш друг-американець, який сам українець за походженням, але потім працював в Госдепі. І зараз вже, мабуть, років 90. І він, коли приїхав, каже, чому патріоти не переселяються, чому ви, націоналісти, не переселяєтесь в Крим? Я пам'ятаю, як мені було соромно. Як я тоді йому пояснювала, що ой, ти знаєш, робота, це, от я отримав, мені треба допомагати. Слушайте, Оксана, какой вопрос переселения? Там просто все отдали русским. Там отдали все русским, и там, чтобы вы понимали, знаете вы нет, да, там крымским татарам не только трудно было найти дом, там, участок и так далее. Мы до самого конца, до 2013 года не брали практически никого в полицию, брали только русских местных, не брали никого никуда. Даже охотничье ружье крымско-татарину получить было практически. Саме тому Корчинський казав, що це сплановано. Конечно. Він, от з 92-го року, він постійно, от коли нам казали, для чого ви, ми ж мирно живемо. В Грузію війшли, для чого вам це треба, причому Грузія, тому що і Корчинський тоді, ви можете знайти це, в тому числі в його унцовських газетах, коли він пояснював, казав, це тому, що Україна є загроза Криму. Вы знаете, то есть все это, по большому счету, одна война. Я бы начал ее вообще со Второй Чеченской, а может даже с Первой, но со Второй точно. Потом это понятно, что это Грузия, но сначала она началась раньше чуть-чуть, да, но вот в грузинской 28-й год. Я понимаю, Грузинська була спочатку, потім була перша чеченська, вона була визвольна національна, друга вже була більш релігійна. Да, я все это знаю, но это не будем вона була дуже відрізнялася вже від грузинської. Я знаю, да, но в принципе это звенья одной цепи. Без сумніву. И вот дошли до украинской, до войны с Украиной.
Я вот что хотел еще спросить. И понятно, что почти никто этого не видел. Вот реально никто. Действительно называли людей сумасшедшими, которые это... И, кстати, Джохар Дудаев дословно предсказал просто Вони зустрічались. Просто Дмитро Корчинський зустрічався з Джохаром, вони знаю. цю тему обговорювали. Даже так, да. І Джохар розпитував у Дмитра Олександровича, що він бачить по Криму. Ну, І тому наверное, це часть його я видіння. вважаю, да, те, що Джохар потім передавав, це він спілкувався багато годин з Дмитром. Це якраз було ще на перше, це Но перша чеченська у ще него готувалась. было, как у чеченца еще, да, мы же крымские татары хорошо очень чеченцев понимаем, потому что это тоже депортированные люди, да, и я был знаком лично, посчастливилось мне тоже с Джохаром Дудаевым быть знакомым, правда, я вопрос Крыма не обсуждал, но он, правда, вот как гений все это предсказал, но, видимо, с подачи вашего мужа информация... Не знаю, да. треба спитати. Я не розпитувала, треба, не буду стверджувати. Кстати, отдельная точно, история, неплохо было бы, если бы он вспомнил, потому что то пророчество Дудаева, его просто вот все после войны, все же умные стали задним, так сказать, завжди, умом, да? Угу. А тогда все говорили, да ладно, русские братья, ну как можно с ними ссориться? Ну пусть флот их стоит, мы же тут вместе там на парады ходим, да? Потом мы вместе собирались на учения против крымских татар воевать. Ну, мы же враги наши, черные, там, и так далее. Ну, в общем, вся эта шиза привела к оккупации Крыма. Странный вопрос, может, не задавали, может, нет. А вот эти казачки, о которых вы говорили, да? Вот в чем отличие? Вот просто, потому что вроде звучит это одинаково почти, да? Козак и казак, да? Вот в чем различие и ключевое между этими двумя понятиями? Кто эти люди? Чем они от украинцев отличаются? Там принципово ми займалися, тому що ми активно у НАУНСО в свій час ми підтримували стосунки якраз з тими, що кубанські, ті, що українські території. У нас там були симпатики, наші туди їздили регулярно, і вони, до речі, потім навіть ці ще й війну українську нам допомагали. Я, знаете, я первый раз слово «кацап», я прошу прощения, что означает «палач» на тюркском языке, я услышал, кстати, на Кубани, когда мне было лет 13. Они так називали. Ну так, да. Абсолютно. І говорили на мові такої, ну, так, тому що кубанські – це наші території, це українське населення. Ну, Екатерина ж переселила, по-моєму, туди. Абсолютно, да. Пісні до сих пір вони співають українською, і тому це є чітка різниця. Я ж кажу, навіть ці потім звідси, вже в нашу війну нам хлопці допомагали звідси. А от донські – це вже царібесія, да? Царібесія, за царя матушку і все решта, це той міф, який складалась Російська Федерація, про що таке Русь, яка, ну, ви пам'ятаєте, да, що цей міф почали вони складати при Петрі Першому, тому що до цього вони ніколи не були Русью. Вони були московською державою. Вони московська держава, і все цей міф почав створюватися як імперія, без сумніву. Тому що Петро і двір повинні були вивчати якраз європейську історію, вони розуміли, як формуються імперії. І ці засади були, і до сих пір вони це впроваджують, до сих пір. Формування міфів. Формування міфів, і наше населення до сих пір цими міфами запрограмовано. Тому що занадто багато дивляться телевізор, і насправді для українців більше, ніж для кого-небудь, особливо, я вам скажу, для українців це особливість. Для того, щоб українці нормально постали націю, то взагалі, якщо чесно, треба повикидати всім телевізори. От якщо чесно. Вибачте, що я це кажу на вашому каналі. Але це правда. Українцям не можна дивитися телевізор. От не можна дивитися. І це показує наша історія, тому що ми, и знаете, в 1918 году не было телевизора, я парирую. Но Україну потеряли. Да. Ну, мається на увазі, тоді в будь-якому разі все ж таки і робили, і створювали все ж таки не актори історію, якщо ви пам'ятаєте, навіть 18-й рік, як би там не було, треба було власний якийсь героїзм проявляти, власний, показувати власним прикладом, власним інтелектом. І само собою, і там, і тоді була ситуація, що завжди з лідерами, що одні треба руками, і піднімали історію, другі очолювали. Тобто це взагалі історія людства. Вот я сейчас вопрос вам задам. Давайте так далеко в людство не уходить. Вот почему, я в последнее время, я себе дал слово, я не участвую ни в каких вот этих срачах публичных. Если я вижу, что человек проукраинский, даже если он мне не нравится, я в крайнем случае не общаюсь, не упоминаю. Но я не буду никогда выливать на него ведра там помоев.
здесь же у нас такое впечатление, что люди, бывшие на войне одновременно, Абсолютно. да, начинают друг друга так жрать, что если Путину показывать эти ток-шоу, то он говорит: слушайте, давайте отменять вообще все эти военные маневры, Абсолютно. тут, в общем, сами справляются. И даже, я же говорю, без ОПЗЖ, без это проукраинские люди, готовы жрать друг друга на глазах вот в телевизоре, как вы говорите, да? Значить, навіть не в телевізорі. Ну. Ще раз вам кажу. Наша історія України, от наша, умовно, навіть не будемо брати тисячолітню історію, беремо навіть 350 років нашу історію. Це завжди було, ми з вами десь, от українське населення, більше по крові кельтське, ніж германське. Хоча, наприклад, я голова опікунської ради, ми багато сотень діток відправили на трансплантацію костного мозку. Більшість, до речі, донорів – це за походженням германці, які підходять дітям, нашим діткам в донорів знаходять вдвічі більше, ніж, наприклад, в Росії, щоб ви знали. Тобто, і це більшість, 90% – це німці за походженням. Це просто, щоб ви знали, але у німців сьогоднішніх так само дуже багато саксонських кровей. Наша англосакси. Да, наші все ж таки по ментальності ближче до кельтів. До ментальності бачення лідера, угрупування або спільноти – це кельтське. Тобто це обрати, потім зневажати, кого вони обрали, потім вскрити або живіт, або повісити, тому що більшість наших шановних лідерів козацтва так само не закінчували своїм життям. Тобто своїх же лідерів обрати, потім зневажати, і потім знищити. Ми ж наблюдаємо онлайн все время. І потім знищити. На відміну від германських племен, які дійсно відданість на лідера, саме відданість лідеру, саме особі лідеру. Тому це є особливість менталітету, яка, на жаль, ну, вона є. Ми можемо казати, це погано або добре, але вона є. Що з цим робити? Друге, що саме основне? У нас з вами більшість органів, в тому числі силових, до сих пір, я вже не кажу про медійні і так далі, фінансуються безпосереднім нашим ворогам, окупантам Росією. Це як? Ну, безпосередньо. Через фонди, вони, ну, з Росією працює у нас з вами така кількість медіа, така кількість інформаційних. І тому для того, щоб посварити нашу спільноту, таку мізерну, наша патріотична спільнота виявилась мізерною. Коли ми пішли всі на війну, мені здавалося в 2014 році, що ми всі на війні. Бо ми в такій спільноті жили. Ми жили в спільноті, де всі. В 16-му році уже мій син був поранений, молодший на війні. Теж після Іловайська він повернувся продовжити. Мені дзвонить директор школи міста Києва, де мій син закінчив школу. Це пройшло вже 5 років після його, як він закінчив школу. І каже: пані Оксана, а може на 1 вересня запросити вашого сина виступити? Він у вас атошник? Я кажу: ні, він на війні, кажу, він не зможе. Кажу: запросіть кого-небудь іншого. І тут сакральна фраза. Каже: а він єдиний, хто на війні був або є. Звичайна школа, не елітна, звичайна школа в центрі Києва. 5 років випусків. Тобто кожному випуску, мабуть, було 2-3 класи. От порахуйте, оце мене, я спочатку повірити, я подумала, що він щось, це шанована людина, вже покійна, на жаль, його дуже всі любили, цього директора, дуже патріотичний. І я не могла повірити. Я кажу: ви щось вигадуєте, мабуть, вам просто невідомо. Він каже: ні, пані Оксана, я вточнював спеціально. Оце для мене був удар, коли я зрозуміла, наскільки нас мало виявляється. Що коли ми там, нам здавалося, що всі, тому що дійсно, всі наші знайомі, от, наприклад, у мене в родині 5 чоловіків, всі ушли на фронт. Я жінка, і мені треба було, у нас не було кому дбати про медицину, я повинна була піти на фронт, тому що я розуміла, що таке логістика медична. І за Охмадиту я розуміла, що таке, да. І тому я була засновником якраз евакуації на фронті всіх поранених, не тільки добровольців. Я почала з добровольців, потім я стала координатором добровольців. Спочатку я в Азові була медичний координатор, потім я стала медичним координатором всіх добровольчих підрозділів, а потім мене вже ЗСУ, перший командуючий, мене сказав: Оксана Анатольевна, можна ви будете всього сектора М? Бо у нас немає. У мене є майор, ну він теж ніякого досвіду не розуміє, він медик, але він не розуміє,
як евакуацію, а в мене на той час, само собою, вже була для добровольців, працювала етапність евакуації, надання допомоги. Це вже логістика була. У нас 3 минуты тому- осталось. У вас Да. такую трагичную картину нарисовали. Нас так мало, нас всех так мало, патриотов так. мало. И что теперь, нам разойтись всем? Вот тем более нас смотрят люди в оккупированном Крыму. Ні, звичайно. Ну, що ви кажете? Послухайте. Давайте. Я вам это сам, зараз, ви соберитесь. просто, по-перше, ви такі питання задавали. Ви задавали питання, які ви хотіли, щоб я реальність. Ви ж її Чтобы вы знаєте честно самі. сказали, да. Але тепер ви хочете оптимізм. Звичайно. Нет, я хочу правды, реализма. Ми все одно переможемо. Ну, вот как вы... З нами Господь Бог. Господь Бог Україну любить. Він дістав нашу шухлядочку. Шухлядочку він дістав безпосередньо в 2014 році. Все було проти нас. І я сподіваюся, у мене все одно є відчуття, що він її не закрив, цю шухлядочку. Він іноді на нас дивиться і буває розчарований. Але шухлядочка не закрита. Все залежить від нас. Навіть те, що зараз, наприклад, якщо ми були маленьке середовище, до революції всім здається, до революції було так само. Ні, в рази гірше. Це було болото. Це було 23 роки болота. Конечно. Безпросветно. І це було, і ці мізер, повірте, ми змінилися. От навіть те, що у нас з вами зараз 10% вже сталих патріотів, людей, які готові до мобілізації, 10, це вже багато. 4 миллиона. Це вже багато. Ви розумієте? Це вже багато. Це супер. Ну, я Тобто же говорю. ми вже, як костяк нація, з вами є. Те, що ми не навчилися уроки виносити, які нам надає історія Господь Бог, нас все одно навчать. Кто, Путин? Ну, так. Ви маєте рацію, що він з нас робить українців. Это правда. Він з нас робить Колись, українців. знаете, когда наши потомки будут смотреть на это время издалека совсем, они скажут, что, конечно, Путин сильно ускорил формирование украинской Абсолютно. политической нации, украинского государства. Так, і недолугий Янукович прискорив недолугу. І сьогоднішній президент продовжує своїми недолугими діями, часто допомагає нам формувати нашу українську націю. Тому що українська нація, ми пам'ятаємо, що ми з вами неординарний народ. Ми зараз не говоримо, у нас немає етнічних тільки українців. Ні, звісно. Але у нас з вами ми неординарні, тому що б не було, от повірте, я була із того мізерного волонтерського середовища. Що б зараз, яких би іноземців я не зустрічалася? А я спілкувалася, коли зараз була депутатом, я ж уже передавала досвід медичної евакуації навіть американців, щоб ви розуміли. Бо в 18-му році кількість важкопоранених у нас була вища, ніж у американців в Іраці, при тому, що в них гелікоптером була евакуація. І ми обмінювалися з великою кількістю, я зустрічалася людей, які дивувалися, як ви не медик, але як ви координатор, як ви це вдалося. І от я що зрозуміла? Ми унікальна нація. Тому що зараз, по зрівнянню з тим, що в світі, ми жива нація. Розумієте? Ми живемо. Вот я всем, ми не в болоті. я всем это говорю. І тому ми переможемо. Да. Украина страна, тому що где ми делается нація з вами история. героїв реальних. Ми нація великих воїнів хоробрих. Ми нація просто видатних добровольців, дивовижних просто волонтерів. Ми з вами переможемо. И у нас хорошая традиция. Я поздравляю вас с 450-летием. Недавно было взятие Москвы войсками Крымского государства с участием украинского казачества. Тепер все буде навпаки. Наші друзі, наші брати кримські татари разом з нашим всім українським народом, само собою ми повторимо цей подвиг. До встречи на Красній Тому площаді. що успіх України не відбудеться, поки не буде Кремль в руїнах. Бо це імперія, яка поки вона стоїть, ніколи спокою в Україні не буде. І тому це відбудеться. Мій чоловік так каже. Він знав з 92-го року про Крим. А ви все на нього списуєте? Ви сама все правильно говорите. По-перше, я йому абсолютно довіряю. Я розумію, у нього особливі стосунки з вищими силами, він глибоко віруючий. Всім би таких жон, вот я би так сказав. Дякую, всім би таких чоловіків. На этом наша программа подошла к концу. Совершенно неординарная личность Оксана Корчинская была у нас в эфире. Благодарю всех, кто нам помогает, в том числе подписывается на Patreon, на постоянную, пусть небольшую, но ежемесячную помощь, потому что нам это важно, чтобы вещать. Я благодарен всем вам, кто как угодно помогает каналу АТР, смотрит в разных концах Украины, мира. Мы боремся за нашу страну, за возвращение Крыма в Украину. И с вашей помощью и вместе мы обязательно победим. Смотрите АТР. До новых встреч.